Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. Нещодавно на Дніпропетровському заводі імені Карла Ліпкнехта став до ладу новий трубоелектрозварювальний цех. Досконалими машинами-автоматами обладнаний цех. Робітники успішно освоїли нову техніку. Перш за все, залізна стрічка розрізується на куски потрібного розміру. Далі вона надходить на електрозварювальний стан. Таких станів в цеху 4. Тут металевий лист остаточно перетворюється на трубу. Вже в перші дні цех видає продукції на 17-20% більше, ніж заплановано. З таких коротких хвилин життя Дніпропетровська і складалася його історія в 20-му сторіччі.